Голова пані Оксани загорнута у траурну хустку. Жінка у жалобі, адже всього 2 тижні тому поховала сина. Василь Шимота загинув, захищаючи рідну землю у районі населеного пункту Бахмут. Жінка ще не встигла оговтатися від втрати дитини. Проте вже на роботі. Каже, що не може сидіти, склавши руки. Він був у ТРО, записали його в ТРО. 101-ша бригада. 69-й батальйон, він був у 3-й роті. Син пані Оксани одним із перших у громаді пішов захищати батьківщину на фронт. Жінка каже, що намагалася відмовити Василя. Проте чоловік був непохитний у своїй позиції, бо прагнув вибороти незалежність України, аби його діти мали змогу жити у вільній державі. Я ще раз переконалася, що мій син погинув не дарма. Він дійсно пішов на війну, він сказав мені так: «Мамо, а хто, як не я?» І я кажу: «Васильку, у тебе 2 дітей, ти не мусиш іти». Він пішов, а він каже: «Мамо, я за той добу, у мене 2 дітей, а хто моїх дітей захистить, як не я?» Я відмовляла його, я кажу: «Васильку, я відмовляла, Васильку, у тебе 2 дітей, а він мені каже: «Мамо, та ти сама кажеш». Жінка разом з колегами та учнями підтримувала наших захисників у тилу. Разом збирали гуманітарну допомогу, виготовляли окопні свічки та збирали речі за потребою для військових. Після розмови з моїм сином я зрозуміла, що треба велику допомогу тут. Іменно тут, в тилу. Тому що вони без тилу, без допомоги нас тут, у тилу, не просто не зможуть. Навіть, ви знаєте, навіть не фінансово, матеріальна підтримка. Таке маленьке село, ми відправили цілий бус допомоги. Оплатили 22 тисячі за солярку. Самі ми відправили таке мале село. Діти, хто що. Ціла школа допомагала. В школі за край цієї зими, за край такий короткий період, зробили ми до 500 свічок. Передали волонтерам Рахівщини. Щодня Василь телефонував матері та розповідав про ситуацію на фронті. Казав, що повернеться та добудує хату дітям. Та й далі продовжить допомагати матері. Проте не судилося. На початку травня ворожа куля обірвала життя рахівчанина. Син постійно мені телефонував, казав, що у хлопців нема. Він постійно, до нього все хлопці звертали. І він сам, мамо, він навіть знав, ну кому що треба. Ми за 10 днів ми зібрали на Mavic 3 дрон, який люди, які в Чехії, на німецькому сайті знайшли 2 лише такі були дрони. Пані Оксана й досі не вірить, що її дитини більше немає. Щодня приходить на могилу сина та дякує, що змогла зустріти світанок у рідній державі. Він до останнього любив Україну, віддав життя за Україну, мріяв, щоб діти були щасливі. Мені здається так, що якщо я одягну тепер якогось воїна, мені буде здаватися, що я одягаю свого сина. І якщо я нагодую якогось воїна, я буду знати, що я годую свого сина. Після смерті Василя жінка й далі продовжує збирати допомогу для захисників. Каже, що всі вони вже стали для неї дітьми. Бо там племінник мій служить у 128-й штурмовій, моїй покійної сестри син. Я йому залишилася теж як мама. Чим буду могти, тим буду жити. Але я би хотіла, щоб це вже все припинилося, щоб не треба нікому допомагати. Пані Оксана розповідає, що буде волонтерити аж до самого дня перемоги, бо цього би хотів і її син. Щоб молоді хлопці залишилися живими, щоб діточки не залишалися сиротами. У Василя Шимоти залишилася дружина та 2 дітей, які більше ніколи не відчують обіймів коханого чоловіка та не почують слова настанови від батька. Пані Оксана вдячна кожному односельчанину за те, що вони гідно провели в останню дорогу її сина. Я побачила підтримку, дуже велику підтримку всього народу, всіх оточуючих мене колег.
односельчан, дітей від самих маленьких до самих великих. Я дуже вдячна всім українцям. Я, знаєте, я побачила, що нас, українці, нас не здолати. Як хочуть росіяни переконати нас у тому, що ми, що нас переможуть? Ні, нас не здолати. Ми є непереможна сила.